і випускати не хочуть. Це ясно була вказівка згори. Хтось сказав, що давайте затримайте їх ще до 13-го, а 13-го ще. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, скільки що? Сьогодні судять і ну, сьогодні в основному це ті, хто був в Оболонському суді, яких судили теж, до речі, так, знаєте, потоком, буквально майже по списку. Ми написали із Павловським, два депутати, прохання, що ми беремо на поруки цих хлопців. Це абсолютно все ігнорується, долучимо до справи, і все, і тут же воно відкладається. Через те йдеться десь зараз, я можу помилитися, але десь осіб 12 сьогодні, і я вже бачу, що це все буде абсолютно типово. Просто формально вислуховують і кажуть, справа не поступила в повному обсязі до суду, через те переносимо на 13. Всіх переносять знову на 13. А кого зараз судили? Музиченко. А як ім'я? Я ім'я можу не пам'ятати. Музиченко – людина, ще раз кажу, з вищою освітою, фізик, закінчив аспірантуру, тобто ну, абсолютно людина, яка займалася інтелектуальною працею, це зрозуміло. У нього дуже високий тиск. Він пояснює, каже, є ж лікар, візьміть довідку в лікаря, він же в тюрмі, він був на волі, бо я розумію, що можна від нього вимагати, де ваша довідка, там і таке інше. Ну, по-перше, а по-друге, що вони, це, вони ж їх не везуть навіть сюди, до людей. Вони формально прямо там з тюрми. Чому його звинувачують? Чому його звинувачують? В екстремізмі і шиють ще йому, вони б цього не розглядали питання, бо, мовляв, нема, не долучили ще складову кримінальну. Тобто йому шиють ще й кримінальну, не лише там, скажімо, чи хуліганство або що, а щось, значить, там таке. Виглядає він, ну, розумний хлопець. А як його піймали, ну, де саме і як? На вулиці вони його взяли. Ну, він зараз не розповідав, це не той, це не перше засідання, це апеляційний суд. В апеляційному суді якісь ці деталі вже не обговорюються, де, коли, що, як. Там є рішення суду першої інстанції, і воно розглядається, чи його відмінити, чи його не відмінити. Через те мені важко просто сказати. Дякую.